Check this. Я в Корею приехал, или в Японию. Станция Гидропарк. Гидропарк отсоединен. Побережно, двери зачиняются. Doors are closing. Наступна станція Лівобережна. Щоб не впасти у вагоні, тримайтеся за поручень. Next station. Едет, как будто я в Японию приехал. Или как приехал.
станція Лівобережна. Вихід до міської електрички. Виходячи з вагона, не залишайте своїх речей. Лівобережна стежка. Обережно двері зачиняються. Doors are closed. Обережно, двері зачиняються. Doors are closing. Наступна станція Чернігівська. Next station, Чернігівська. Доброго дня,